Святий Миколай завітав у школу, де навчаються особливі діти. На власні очі чарівника побачили малюки пільгових категорій. Які сюрпризи Миколай приготував учням, бачила Олена Кузьменко. Марина – мама хлопчика з аутизмом. Її син Тимофій навчається у першому класі. Прийшовши з ним вранці до школи, вона була приємно здивована. Дійсно, дуже багато сюрпризів. І ніхто не чекав, що відкриває двері школи, утром буде тут сам Святий Миколай, який зустрічав дітей, дарив подарунки. Ну, це, звісно, така сказочна атмосфера. Наверно, вона навіть приємна не тільки дітям, але й взрослим. Для кожного класу Миколай приготував подарунок. Сюрприз від чарівника отримав і Тимофій. Сьогодні Святий Миколай подарував рибки, і мені сподобалось. Вони будуть стояти в класі в акваріумі. Всього у школі навчається 700 учнів. 170 з них – це діти пільгової категорії. Аутисти, інваліди та сироти. Усі вони навчаються на рівні з іншими. Для звичайних діток нормативних і для особливих дітей це дуже важливе, тому що дітки особливі, вони вчаться спілкуватися, вчаться знаходити в колективі, а дітки наші звичайні вчаться доброті, толерантності, і тому це дуже добре. На честь сьогоднішнього свята учні 4 Б приготували концерт. У формі казки розповіли, звідки з'явився Миколай, та пояснили, чому деякі отримують від нього подарунки, а дехто різки. Але так, як всі учні школи гарні дітки, до них святий прийшов з гостинцями. Юні артисти готувалися близько місяця і своїм виступом задоволені. Ми дуже були настроєні, ну, це було тяжело, звісно, але ми все вивчили і все зробили. До нас завітали дітки різних категорій. Ми з радістю подарували свої пісні, свої віршики, свої посмішки дітям. І перше за все свою радість. І хочемо привітати всіх-всіх зі святом Миколая. А глядачі задоволені ще більше. А подарок хороший? Да. И подарок мне тоже хороший. Я люблю Миколая. А вам понравилось? Да. Да, нам очень понравилось. Спасибо большое директору за праздник, который нам устроила сегодня. Целый день у нас у деток сегодня. Одни сюрпризы и подарки. Після таких сюрпризів справді починаєш вірити в дива. Діти дітям. Під цим лозунгом пройшов концерт. Не завжди потрібно чекати дива від інших. Дивувати можна і самим. Олена Кузьменко, Андрій Миронюк. Деталі.